У цю гру можна грати удвох. Від першого дня великого вторгнення Росія обстрілювала українські міста ракетами. І тепер відчує, як це – отримувати удари балістикою. Вже і на власній, а не лише на окупованій території. Ракети «Атакамс» злітають, щоб дістатися пункту призначення – військового арсеналу поблизу Карачева, що у Брянській області. Ракета кого-то туди прилетіла. Ракета начебто прилетіла. Там була така смуга в небі, наче це була ракета. Інформацію про ураження складів БК офіційно повідомляє Генштаб, але без деталей, чим саме поцілили. Першими використання «Атакамс» підтверджують українські ЗМІ. А там вже і президент натякає, що удари балістикою вже розпочалися. І полетить не лише вона. Вибачте, без зайвих деталей. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун» і не один. І тепер у нас є «Атакамс». І ми все це будемо використовувати. Офіційно оголошений дозвіл від США вже підтвердив і Вашингтон. Про це представник Держдепу розповів бразильським ЗМІ на полях саміту G20. У Білому домі вважають, що далекобійні удари в тил Росії захистять українців і стануть дієвим інструментом, щоб тиснути на Москву. Позицію Сполучених Штатів підтримують і європейські союзники. Я вважаю, що це рішення Сполучених Штатів є реакцією на безпрецедентну агресивність з боку Росії, яку ми спостерігаємо останніми днями. До того ж, напередодні саміту G20, в якому Росія бере участь. Я думаю, що це свідчить про так звану готовність Росії до діалогу. І тому мені здається, що це відповідь, яку обрали США. Путін spielt mit unserer Angst. Das hat er nicht erst... Путін грає на нашому страху. Він почав це робити не лише 1000 днів тому. Він почав це робити ще в 2014 році. І Німеччина тоді зробила помилку, особливо політичну, дозволивши залякати себе. І перш за все, не прислухавшись до своїх партнерів, особливо східноєвропейських, які тоді чітко дали зрозуміти, що ми не повинні вірити обіцянкам Кремля. Ми маємо інвестувати у власну безпеку і захист. Росія обирає стандартний шлях залякування і погроз. У день удару по Брянщині Путін демонстративно підписує нову доктрину про ядерну зброю. Вона дозволяє надати ядерну відповідь навіть на балістичні удари. Але чи готова Москва до такого кроку? Військові експерти нагадують про всі попередні червоні лінії. За час повномасштабки Україна перетнула, якщо не помиляюся, десь або 10, або 11 тих червоних ліній, які були намальовані Російською Федерацією яскравою червоною фарбою, за якими повинна була бути ядерна війна, і, як вони кажуть, неминуемий ядерний ответ, або там якась реакція. От ми перетнули 10 таких ліній. Передача Україні далекобійного озброєння у вигляді хаймерсів – червона лінія. Передача важкої техніки, танків – це червона, червоніше не буває. А удари по Криму, по Чорноморському флоту, ми вже заморилися рахувати той Чорноморський флот, скільки їх було відправлено на дно, потрапив цей Чорноморський флот до Червоної книги, як такий вид, що зникає. Кримський міст вже був, червона лінія. Атаки по Російській Федерації в кордонах 91-го року. РДК, Легіон Свободи Росії, Курська операція, удари безпілотниками. Забув про F-16, взагалі найчервоніша лінія з усіх можливо намальованих. А ще Росія повідомила про старт серійного виробництва мобільних укриттів «Куб-М». Стверджують, що вони захистять від усіх видів зброї, включно із ядерною. Можливо, це лише підозра, але щось у цьому плані СВО точно йде не за планом. Почекайте на секундочку. Доктрину підписав Путін, а вагончики все ж таки готують російські громадяни. Тут якесь, як кажуть, є совпадіння. Єдна опасність. По возможности спуститесь в подвал или укройтесь в помещении без окон. Олексій Пасак, 5-й канал.
Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників, і усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. На місці російського обстрілу у Глухові на Сумщині завершили пошуково-рятувальну операцію. У ДСНС повідомили про 12 загиблих, серед яких 8-річний хлопчик. Травмовано більше десятка людей. Росіяни поцілили безпілотниками по гуртожитку одного з навчальних закладів Глухова. Про деталі цієї атаки у матеріалі наших журналістів. На цих кадрах перші хвилини після влучання безпілотників у будівлю гуртожитку у Глухові на Сумщині. Частину будинку буквально знесло. Рятувальна операція триває з ночі. З-під завалів нині дістали тіла людей. Серед них 8-річний хлопчик. Він загинув разом із своєю мамою. Ще 12 мешканців, з них двоє дітей, поранені. Від нальоту російських дронів постраждав гуртожиток одного із навчальних закладів. Під завалами досі є люди. Регіон постійно під атакою ворога. Нині у Сумах день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару 17 листопада. Тоді загинули 10 людей, ще півсотні поранені. Балістикою ворог вгатив по багатоквартирному будинку посеред міста. Марта Шикула, 5 канал. Як 1000 днів минає від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З дня, коли життя українців перевернулося з ніг на голову. Ми навчилися жити з блекаутами, спати під повітряні тривоги та звуки вибухів. Попри те, захоплюватися героїзмом та досягненнями наших воїнів. Велика війна, яку ворог розпочав у лютому 2022-го, щодня забирає життя цивільних військових. Ми втрачаємо території, а міста перетворюються на руїни. Як ми пережили ці дні? Яка нині ситуація на фронті? У матеріалі Марти Шикули. Планували за 3, не взяли за 1000. Українці грандіозно розвалили плани росіян взяти столицю та пройтися переможним маршем на Хрещатику. У пекельні перші місяці повномасштабки Київ не здали. Але з лютого 2022-го життя українців перетворилося на пекло. Налякалися, почали кричати. Істерика. Тисячу днів українці живуть у режимі щоденно ракетно-шахедних атак. Росіяни цілять по цивільних будинках, б'ють по лікарнях та навчальних закладах. На масові обстріли Кремль витрачає мільярди доларів. Цілять балістикою та крилатими ракетами, луплять кабами та артою. Дрони росіян буквально влаштовують сафарі на людей. У Херсоні вийти на вулицю стало випробуванням. Росія стирає з лиця землі міста, вбиває цивільних. Гинуть діти, жінки, літні люди. Під завалами назавжди залишаються цілі сім'ї. Син вже вирушився, а жінка, три діти під завалами. Від початку повномасштабної війни Росія вбила щонайменше 575 українських дітей. Загалом з 24 лютого 2022 року до кінця червня 2024 року втрати серед цивільних становили щонайменше 33 878 осіб. Цифра росте щодня. Ворог тероризує не лише мирне населення, боротьба триває і на полі бою. Нині окупанти захопили більше 20% українських земель і не зупиняються. Кровопролитна війна на всій лінії фронту – на Донеччині, Луганщині, Запоріжжі, Харківщині, півдні України. На півдні росіяни ще промацують, а чи ми не посипемося ще й там? В Донбасі вони просто пруть буром, це основний їхній напрямок. На другому місці Куп'янський напрямок, тобто, і там, бачите, вони вже теж фактично дожимають. Взагалі, що відбувається, в нас дуже мало часу, якщо дуже коротко. Росіяни пішли на те, що називається «последній і рішительний бой». Слово «последній», «останній» в даному разі геть не випадкове. Вони так вони несуть найбільші втрати після весни 22-го року. Тільки навесні 22-го року в них були такі втрати, бо вони взагалі приїхали не воювати. Вони їхали на парад, а тут раптом війна. Зараз інша історія. Вже 2 роки вони воюють з нами по-справжньому. І найбільші втрати за весь час. Це не тому, що вони можуть собі це дозволити. Навпаки, вони розуміють, що в них ресурса приблизно на рік такої війни.
далі їм кінець. Вони це бачать, вони це розуміють. І вони зробили ризиковану, але, боюсь, правильну ставку. Вони роблять ставку на те, що якщо в нас тут в тилу нічого не поміняється, то в них ресурси на рік, а в нас на півроку. Наші б'ються з окупантами. Піхота, ДШВ, розвідники, пілоти. Насипає арта, атакують дрони. Ми повертаємо території та втрачаємо їх знову. І ми, і наш противник на даний час цій війні є носіями унікального військового досвіду. Той досвід, який ми отримуємо на цій війні, він унікальний. І ви розумієте, що ні Європа, ні Північна Корея цього військового досвіду унікального не має, а має ми і має наш противник. І в цілому війна змінилася, і змінилася вона з застосуванням, масовим застосуванням безпілотних літальних апаратів, і які можуть працювати і в повітрі, і на морі, і на землі.